Особливе ставлення до каміння було у людства завжди. Його обтесують, його носять і взагалі любуються витворами природніми, які є і сьогодні є у нашій студії. До нашої студії прийшли гості, які можуть показати, похвалитися камінням. І ми ще багато чого про каміння дізнаємось. Це Сергій Шевченко, завідувач кафедри загальної та структурної геології Національного технічного університету Дніпровська політехніка. І Дмитро Хоменко, асистент кафедри геології та розвідки родовищ корисних копалин Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Рада вас бачити сьогодні. Дуже добре, що принесли ви з собою надзвичайно гарні екземпляри. Ми про них трошки поговоримо. А я хотіла запитати вас, які ж найрозповсюдженіші екземпляри є у нашій області? У нашій області, ну, будемо говорити так, все, що пов'язано з родовищами залізних руд і мінерали, які до них належать. Але ж багато вже говорили, в нашій області дуже багато різних і марганцевих, і залізорудних, і ну, ще багато можна називати родовищ. Ми хотіли трішечки скоригувати тему нашої сьогоднішньої зустрічі, якщо так, можна. Так, будь ласка, я знаю, що ви повернулися з міжнародної виставки. Я знаю про це, але ж знаєте, що у нас є у нашій області, нам теж цікаво. Так, і так, те, так, що ви привезли з собою з міжнародної виставки, це теж дуже важливо. І сьогодні про це можна було б поговорити, ми про це теж поговоримо. Тож, міжнародна виставка. Так, це те, що можна. Ви побачили. Ви можете похвалитися і для себе, мабуть, зробили якісь висновки, побачили щось нове і повезли своє. Так? Так, так, так. Розпочнемо і будемо по черзі додавати свої емоції. Будь ласка, давайте, тоді так. Розпочинайте. Ну, щодо виставки, Мюнхенське шоу – це найбільше шоу в Європі. Відвідання щодо мене, я вдруге їздив туди, відвідував цю виставку. Трошечки, зовсім трошечки на столі ми тут представили того, що ми привезли, представили просто того, що ми можемо. Неймовірні. Це каміння, просто я не знаю, як це називається. Це взагалі наше українське каміння, що ви розуміли. От, бачите, я ж не дарма запитувала вас, що ж у нас тут є. Я знаю, що є. Є, багато чого є. От ви зараз тримаєте в руках такий камінь, така порода. Вона називається маріуполіт, єдиний в світі, такий аналогів йому немає, в принципі. Його видобувають, не можна видобувати, але беруть, як хтось, копачі копають, він зветься маріуполіт. Від Маріуполя? Під Волновахою. Так, Маріуполь. Знаходиться таке вихід на денну поверхню його. І його надзвичайно гарний. Подивіться, які вкраплини цього каменя. Отут є сині. Сині – це садоліт. Мінерал садоліт. Дуже гарний. Нефелін – це такий сіренький. Група, в принципі, гранітоїдна, але бачимо, який прекрасний у нас матеріал є. Неймовірне каміння ви привезли. Ну і його ж можна ним прикрашати, і можна його використовувати і у різних сферах так, нашого життя, тобто можна і в будівництві, я думаю, так? Він твердий камінь, чи ні? Він та твердий, але ж якщо ми будемо використовувати таке прекрасне каміння в будівництві, ну куди ж ми підемо з вами? Ясно, далі? Треба потрошки, тому так? Треба, ми тільки що говорили що про будівництво, то будівництво. Економний, про дуже економне використання природних ресурсів, які так, є так, на сьогодні у нас. Тому треба, звичайно, треба з них тільки, мабуть, прикраси робити, так? Як так, на ваш такі, погляд. Такі гарні, таке гарне каміння, воно використовується як декоративне. Тому давайте оставимо декоративні властивості для наших найкращих дівчат. Ось так, для жінок. А чоловіки носять, до речі, ви, мабуть, теж дуже полюбляєте каміння. І якимось чином, якщо ви вже так пов'язані з камінням, мабуть, і використовуєте в своєму житті. Так, є таке. Але сьогодні не брали просто-напросто з собою на ефір. Але так. Що ще там на виставці ви побачили цікавого? Загалом, дійсно, найбільша виставка у Європі. І цього року там було 5 величезних залів. Ну, кожен, так, мабуть, розміром, як футбольне поле. Тому ми, як то кажуть, лише оббігли їх, а конкретно тільки там, де вже розуміли, що нас буде щось цікавити, то ну, увагу приділяли саме туди. Тому що в кожному залі окремо є ну, найкоштовніші речі. Там роботи, так би мовити, різьба по каменю, є огранка, є, відповідно, в іншому залі колекційне каміння, тобто мінерали, які створила природа, і ну, людина їх фактично не оброблювала. Окремий зал, він, воно так поєднано з
так званими фосиліями, з викопними рештками, там, де динозаври. І розваги для дітей, тому що ми знаємо, дітям дуже подобається бути такими юними палеонтологами, дослідниками. От вони це все досліджують. Ми, як потрапили до того залу, почули, як стукають молоточки, ми зрозуміли, що ми там, на тому місці, де потрібно. Ну, це неймовірно також просто. Для таке дітей. Дійство, так, в Європі відбувається, так. І туди, мабуть, з'їжджаються. Скільки країн було ну, там давайте учасників? Давайте про країни не будемо казати. Ми скажемо так, що приблизна кількість учасників лише виставки, які привезли свої вироби або свою колекційну продукцію туди, це близько 2000 лише учасників. Відвідувачів, ну, десь за один день, я думаю, 10 там було. Так, може, тому що одних дітей там було, ну, мабуть, 1000-2000. А дітям же цікаво, так? Вони так. починають щось так. робити. От ви казали, молоточками стукають. Видобувають каміння? Ну, власне, чином? Є такі різновиди, де всерединці пісковику, він не дуже твердий, можна розбити його молоточком, допомагають дорослі. І там якась або рибинка, або ну, відбиточки її. І тобто дітям дуже цікаво, вони дивляться, що там всередині. Є така можливість у басейні спеціальному промивати пісок, тобто відчути себе золотошукачем. Шукати золото. Так, так, так. Спеціальні лоточки, вони промивають і це все знаходять. Або ж, як дійсно на родовищі, можна залізти в таку, ну, як щілину, печеру, так. І там кристали, вони, то, звісно, прикріплені, але все одно дитина, коли рукою, і так в темряві чи на півтемряві розуміє, що там щось от таке цікаве. Знайшов. Знайшов, так. Це не такі емоції, що просто на все життя, я думаю, запам'ятовується. Що привернуло вашу увагу найбільше? По черзі. Я так розумію, що ви вражені вже вражені, скільки це не часу? Те слово. Не так. Те слово. Так, тому що, ну, який би зал ми не взяли, до якого б місця ми не підходили, на кожному місці була своя якась така юминка, не знаю, щось таке, що привертало увагу. І навіть ми знаємо, що найкращі речі або те, що привертає увагу, воно таке маленьке, воно таке, як крапочка або не крапочка, кома. І ти зупиняєшся на цій комі і дивишся на це дійство. Передати словами неможливо. Я вам скажу, що ви обрали відвідати ту професію, яка вам дуже личить. Якщо ви туди прийшли і не могли відійти, відірвати очей, то це саме те, чим ви повинні займатися все своє життя. Це так. Дуже добре, що є у нас в Україні такі фахівці. А що ви повезли туди? От для тих людей, які там зібралися, було цікаво, що з України не потрапило до цієї виставки? Ну, ми, власне, їздили як відвідувачі, ми не були. А, подивитися. Ми, так, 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 як відвідувачі. Але ми бачили, що із України, із колишніх країн Радянського Союзу та із Польщі там були представлені компанії або ж окремі підприємці. Ну, я так розумію, що з України туди на виставку потрапляють саме зразки палеонтологічні. Це те, що от водами Дніпра десь воно вимивається, а шукачі ті, хто пірнають, так би мовити, кому подобається таке спортивне чи риболовля, чи пірнання спортивне, от вони це можуть дістати, а потім якимсь чином вже. Ну, от які зразки вважаються такими важливими? Ми ж можемо знайти просто камінець, а можемо знайти справді той камінь, який потім науковці будуть розглядати вже так і робити якісь виводи, ну, висновки. Якщо говоримо про фосилії, тобто викопні рештки тварин палеонтологічні, це кості або там фрагменти кісток або черепів всіх доісторичних тварин, які на цій території мешкали. Це мамонти, носороги, слони, такі дрібніші тварини. Тобто і зараз ще можна це так, знайти, так? Так, так, так. Давайте зараз розглянемо ось ті примірники, які ви привезли з собою. Що це? Що тут у нас за каміння є? Ну, давайте так. По черзі було питання, звідки каміння? Географія. Географія районів, так? Оце гірський хрешталь, його називають, або кварц. Він прозорий. Кварц, отакий кварц, гарний, прозорий, так. Так. Це Бразилія все. Привезено все звідти. Бразилія. Це у вас в руках чорний турмалін в породі, шерл, його ще друга назва. Він приїхав з Марокко.
Марокко. Теж дуже гарно, так він виглядає. І бачите, навіть оцей шматок, який ще не оброблений, так, в такому природньому вигляді, в якому він і існує, дуже непогано виглядає. І справді можна прикрасити і поставити його десь. Це зросток кристалів, так. Угу. Бачите, оце... Це теж звідси. Теж він, але окремі. Угу. Окремі. Кристал. А як використовують ось ці камені? Зазвичай це прикраси інтер'єру. Ми в одному з залів спостерігали, ну, фактично, центральна його частина. Це дуже велика кількість, напевно, 30, а може й більше компаній, які представляли вітрини лише з такими, я б назвав їх, музейними зразками. Хоча компанії, чи хто може собі дозволити, вони такі речі навіть в себе в офісах, так би мовити, можуть виставити. Тобто комусь подобаються рибки, жива природа, а хтось може прикрасити інтер'єр навіть такими речами. Але ж треба ще розуміти, які камені мають цінність. Так. Бо насправді ми можемо знайти багато, так, але треба розуміти і це бути фахівцем. Так? А чи можете ви зараз розказати секрети, за якими потрібно відслідковувати і обирати те каміння, яке насправді має цінність? Просто для наших глядачів. Давайте будемо казати так. Всі коштовні або напівкоштовні камені – це людина кожна, вона обирає для себе сама. Як камінь повернеться до людини, як людина подивиться на цей камінь, якщо вони закохалися один в одного, то це кохання з першого погляду, тому треба його мати. Так? Але підбір для себе таких унікальних, не побоюсь цього слова, зразків, маленьких чи великих, воно здебільшого, в принципі, належить до людей, які відчувають певну енергетику цього каміння. Тому що ми знаємо, що... Верніше, є стереотип. Жива природа – це не жива природа. Для мене, наприклад, неживої природи не існує. Неживу природу створює людина. Неживе – це те, що ми побудували, ми видобули живе, його перетворили, і вже в нас вийшла нежива форма. То це все є жива форма природи, яка зберігає ту первісну енергетику. І люди дуже часто вибирають для себе такі кристали за тією енергією, яку вони відчувають. Або каміння відчуває людей. Ось так. Угу. Тобто воно повинно якось якимось чином прийти до вас, або ви до нього, так обрати. Так. Насправді це так і є, мабуть, бо є свої смакові пристрасті, і люди, звичайно ж, будуть бачити і розуміти, що ось я хочу мати собі такий камінець, так? Так. Так. Ну і фактор рідкості, звичайно, він теж відомий, тобто фахівці розуміють, що того чи іншого мінералу або його різновидів значно менше, тому саме фактор рідкості впливає на, скажімо так, прогнозну вартість або попередню вартість, і потім вже, коли відбувається купівля-продаж. Наприклад, якщо зараз все так змінюється, і справді є, можливо, те каміння, яке колись було, його було багато, можливо, воно теж буде мати цінність з роками, так, коли його буде менше. Ну, може бути такий ще прогноз? Чи можуть фахівці сказати, що ось це каміння може мати цінність з деяким часом, а це навпаки? Так, так, так. Ну, власне, про тут більше зразків таких колекційного каміння, а якщо говоримо про дорогоцінне справжнє, то це такі переважним чином кольорові різновиди, ну, наприклад, танзаніт. Угу. Країна єдина, яка видобуває його, Танзанія, і, власне, свого часу одна з провідних компаній світових ювелірних доклала багато зусиль для того, щоб цей камінь вивести на ринок, спочатку притримати запаси, а потім лише вона одна була його, так би мовити, провідником і монополістом, і тому ціни дуже високі. Схожа ситуація зараз відбувається для турмаліна, назва його параїба. Це незвичайно блакитно-зеленкуватого кольору, назва від бразильського штату параїба, але подібні вже знайшли в Африці. Тому, незважаючи на те, що
Там є знахідки, але вартість його каменів у подальшому буде лише зростати. Угу. А у нас тут ще з вами є багато різновидів різного каміння. І от справді мені дуже подобаються ті, які там меншенькі трошки, так? Так. Розкажіть так. Трошки про них. Це вже оброблене каміння. Це все, в принципі, використовується для виготовлення підвісів або якихось прикрас для жінок. Це все каміння зветься агат. Його тут є і природні за кольором зразки, але є трошки підкрашені людиною. Це жовтеньке, якщо можна показати, жовтого кольору. Оце підкрашені зразки. А всі інші, вони є природніми, і колір природній, і рисунок, малюнок їхній. Він дуже природний. Гарні, так, мають дуже гарну форму, мають і фарбу, але цей трошки підфарбований. Я бачу, що є і таке каміння, яке не фарбоване, воно не гірше виглядає. Дуже гарним теж виглядає. Звичайно. Є ось такі от переходи, подивіться, наскільки це може бути у природі поєднано. Такий дуже темний колір з оранжевим. Це ж треба, щоб в природі так сталося, що все це поєдналося. Чи є в Україні у нас саме такі є, але трошки менші за розміром. Так. На Волині серед тих родовищ, де нам відомо базальти, тобто те, що пов'язано з вулканічною діяльністю. То є і це каміння. Є агати, так. Зараз побачила, що це, мабуть, ви теж привезли з собою цей буклет. Він трішечки структурований, тобто там йде мова про те, які, власне, стенди, зали, зали, і чому вони будуть присвячені на цій виставці. Дуже справді багато чого було, і я так дивлюся, що і природні якісь були зразки, і вже ті, які були оздоблені людиною, справді надзвичайно гарно. І такий і буклет, і я сподіваюся, що не в останнє ви поїхали на цю виставку, так, і наступного разу вже зможете повезти і свої екземпляри, так? То справді хочеться, щоб усі, знаєте, ви привозили і настрій, і привозили і інформацію, яка є у світі, і справді, щоб і Україна теж брала участь у подібних виставках. А якщо будете їхати, що будете везти, як ви думаєте? Я можу одне така ремарочка, чи можна. Дуже був щасливий за те, що на виставці, на найбільшій виставці в Європі, ми побачили своє каміння з Волині. Це був величезний кристал Геліодору. Оздоблений вже, нижня частина була із 585-ї проби золота. Така стела. На верхівці цієї стели було викарбовано та вирізано маленьке жабеня. І вона, це жабеня залишилося в кристалі. Тобто робота, ручна робота і просто гордість за те, що це українське каміння. Там було написано, що цей Геліодор був добутий на Волині в Україні. Тому ми з гордістю подивилися, зробили декілька фото та селфі рядом. Знаєте, я вдячна вам, що ви прийшли і принесли з собою цю красу, і що стільки всього розповіли. Я так думаю, що настрій якраз додався у нашій студії, і я так сподіваюся, що цей настрій буде передаватися нашим глядачам. Тому гарного вам дня, ще кращого вечора, а зустрінемось вже завтра. До побачення.